Жінки в політиці – сила в єдності. Івано-Франківські державні урядовниці повернулися із тематичної конференції. Про роль жінки дискутували у Львові. Тут відбулася чергова конференція громадської організації «Українська жіноча демократична мережа». Очолює представниць Західного регіону організації секретар Івано-Франківської міськради Оксана Савчук. Кожен на своєму рівні робить так краще. Хтось якісний в економіці, він повинен якісно працювати на своєму робочому місці. Хтось хороший підприємець, він повинен пам'ятати, що тільки якісно і чесно сплачувати податки – це є майбутнє його на старості і майбутнє вже тих дітей, і взагалі це наша країна. Хтось якісний депутат. І інколи треба говорити «ні» і не боятися цього «ні», навіть незалежно від того, що тобі говорять, і мати свою точку зору. Черговий виступ жінки присвятили медичному обстеженню. У рамках проєкту «Місяць жіночого здоров'я» йшлося про догляд жінок за здоров'ям. Зокрема, представниць прекрасної статі заохочували більше часу приділяти власному організму. Ну і вже традиційно говорили про гендерну рівність, насамперед у політиці. Україна, на жаль, сьогодні ще в перехідному етапі ще є небезпека повернення до того колишнього Радянського Союзу. Постійно ми живемо в такій епосі загрозки для того, щоб були безповоротні зміни в Україні, які відбулися, нам треба зміцнювати демократичні інститути, насамперед громадянські інститути. Ми прагнемо до того, щоб жінок в наших місцевих радах, так і в Верховній Раді, було більшість. І одна з друга мета діяльності нашої української жіночої демократичної мережі – це домогтися прийняття гендерних квот. Не лише жінки. На конференцію завітав керівник Львівської держадміністрації Олег Синютка. Констатував, у країнах, де при владі крім чоловіків є багато жінок, проблеми вирішуються швидше і простіше. Це дуже важливо, тому що це велике щастя, це великий дар Божий. Сьогодні, до речі, День Різдва Пресвятої Богородиці, напевно, про це ще можна ще по якось по-особливому про це говорити. І дуже, дуже важливо, щоб от жінки після цього, коли вони народять дітей, ви нікуди не дінетеся, вам дітей треба ще поставити на ноги, бо ми, чоловіки, цього не можемо зробити. Я вірю в те, що отакий симбіоз такої чоловічої, знаєте, впертості, ну, вирішення більшої кількості проблем через силу, він обов'язково повинен бути підкріплений отакою жіночою вишуканістю, жіночим розумом, інтелектом. Ті речі, які ніколи чоловік, який би він не хотів, він ніколи не зможе осягнути. Українська жіноча демократична мережа створена 2 роки тому. Організовує заходи для жінок-політиків, аби об'єднати представниць рад із різних міст України і разом працювати задля розвитку держави. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.